Холоднокровні, витривалі і спокійні люди. Отборніший убійця. Сапер – це найбезпечніша професія в армії. Для мене колись 1,5 тонни зривчатки взірвалося, бабах був епічний прям. Використовуються пси, використовуються щурі, використовуються навіть свині. Так якась чорна магія. Я люблю, коли воно все горить. Да, пожарки приїжджають. Повернусь додому, одружусь. А можна про пса-патрона не говорити? Саме більше, напевно, тупе питання, просто як це з розряду типу ставлення, о, воно небезпечно, воно взірветься і так далі. Типу, ставлення до взривчатки, як до чогось там магії якоїсь, там, о, воно взірветься. В руки брати не можна. Навірно, саме це не питання, іменно ставлення до самого предмету, з яким працювати найчастіше приходиться. Збільшення варіантів для маневру своїх військ і зменшення варіантів маневру для ворожих військ. Тобто це пророблення проходів в мінних полях і відповідно установка тих же мінних полей, правильне розташування позицій, влаштування правильне ВОПів, РОПів, маскування – це також інженерна справа, як правильно розташувати ті ж, наприклад, там маск-сітки, ложні позиції. Наприклад, ставиться задача, потрібно перевірити участок дороги. Береться командир групи, він же, наприклад, павук, йому ставиться задача. Командир групи вже відповідно збирає групу і висувається вже в район виконання бойового завдання. Ми встановлюємо мінні загородження, ми знімаємо ті мінні загородження, ми розміновуємо, ми затягуємо невибухові загородження, такі як колючий дріт по простій мові. А ми проробляємо різного роду проходи для техніки, проходи для піхотних підрозділів, знищуємо ті вибухонебезпечні предмети, які можуть становити небезпеку для піхотних підрозділів, які зараз тут перебувають. Прямо! Отут ми підривати будемо! Можете тіло положити. Так само дивишся. Натискаєш на кнопку. Дивишся, скільки опор. 10,3. Ізолюємо для чого? Тому що може бути мокра погода, волога, дощ. Кожен сапер має мати ізолент. Якщо у вас немає ізоленти, ви не сапер. ЕДПР він має в собі 1,4 грама вибухівки. Тобто не можна вставляти ЕДПР заряд, а пізніше його під'єднувати, тому що це теж небезпечно. Є таке явище, як блукаючі струми в проводах, і вони можуть викликати спрацювання. Оцей вогневий ланцюг резервний, тобто спрацьовує КД, спрацьовує ЕДП. Вибух передається по ДШ, і ДШ вже вогневим методом подає на ту лінію. Якщо не спрацює та, спрацює та. Зрозумів? Так. Тобто ти себе перестраховуєш. Це, до речі, і Нобель винайшов. Альфред. Він дуже сильно жалів, бо люди, крім гірничої справи, почали застосовувати у війнах оце все. Нобель жалів про те, що він винайшов динаміт. І тому він започаткував Нобелівську премію всім науковцям, які будуть інші речі винаходити цікаві. Єдиний, хто не отримує Нобелівську премію, це, до речі, математики. А знаєте що? Його жінка задала з математику. Тому математики її не отримують. Ох, зараз буде. Приготуватись. Вогонь! Давайте акуратненько відходимо. Потім по одному чоловічку. Оце до машин. Та воно вже все. Зараз. У тебе там 2 метри над головою щось димить. Так. Нормально, лежи. Воно вже змінилося, перестало. Я думаю, вже норм. Що, поїхали глянемо. Ви збирайте це все потроху.
теж по-різному. Опять. Якщо вже є точна інформація, що там, наприклад, був якийсь боєприпас виявлений, це вже більш детально проходить. От є ділянка території. Відмічається вона кіперною лентою там, з 2 сторін, там, з 4 сторін, тобто з 3, як необхідно проробити. Ставиться група, там, вибирає розрахунок, яким зручніше йти, чи там уступів, чи шахматкою і так далі. І починають там з металошукачами проходити, якщо, ну, тож, якщо ділянка залежно від рослинності, типу, і так далі, від завалів. Підбирає необхідний інвентар, це може бути як і просто зовнішній огляд, так і вплоть до того, щоб повстають щупом прощупувати там декілька сот метрів території, або просто з металошукачами, якщо, наприклад, рівний ландшафт, немає великої рослинності, і починають працювати, виявляють боєприпас, помічають його, перевіряють окружну ділянку, йдуть далі. Ці боєприпаси по можливості переносяться в одне місце, якщо є така можливість їх перенести, тобто якщо вони безпечні для переноски, якщо ні, то на місці прямо знищується необхідною кількістю вибухової речовини. Все, кінець розмінування. Взагалі дивно чути в армії під час повномасштабної війни, що якась професія може бути найнебезпечнішою. Тобто всі професії небезпечні, починаючи від водія в тилу, який може підірватися на ТМці, закінчуючи сапером, який лазить на передовій. Тобто це все доволі таки двояко. Сапер може працювати в сірій зоні, тобто безпосередньо близько до противника, і він там буде в більш безпечному стані, ніж там людина якась навіть тяжка, яка може попасти під мінометний обстріл. Ну, коротше, то відео, напевно, буде дивитися моя мама, тому сапер – це найбезпечніша професія в армії. Взагалі ніяких небезпек, абсолютно. Ти виїжджаєш на позиції, ти зразу з них їдеш. У тебе, в принципі, є мільйон різних можливостей уникнути будь-яких небезпек. Так що сапер – це не є найнебезпечніша професія. Одна з найбільш безпечніших, мирних, доброзичливих професій, які є загалом в Національній гвардії. Так можуть говорити тільки компетентні сапери, насправді, які не лізуть руками куди не треба. І ногами, відповідно. Можемо показати статистику потерь. У нас вони мінімальні. Єдине, нічого не треба, щоб руки не тремтіли, і поспішності. Саме гірше для сапера – це поспішність. А так, це, звичайно, це доволі таки елементарна професія. Наприклад, я її навчаюся, та всі її навчались, в принципі, з нуля, з нульовою якоюсь базою. Не буває, що хтось там якоюсь зразу має якісь навички. І все є в вільному, причому, що дійсно все є в вільному доступі, наскільки це можливо як і для гражданського, так і для воєнного. І нічого важкого в професії немає. Ну, для початку треба прийти. Для початку треба прийти, а тут вже всього навчимо. Треба прийти, я думаю, що в принципі якихось базових речей ми навчимо, передамо якісь певні частини нашого досвіду. А якісь спеціальні навички, звичайно, для того, щоб ти проробляв таку роботу, ти маєш розумітися в видах, типах інженерних боєприпасів, знати їх номенклатуру, принцип бойової роботи, вибухово-технічні характеристики, маєш розумітися в основах мінно-підрівної справи. В принципі, це все. А також знати якісь основи піхотної справи, бо інколи саперу доводиться перекваліфіковуватися. Так, дуже швидко. Можливо, якісь підривники на кар'єрах. Щось таке в шахтах. Дійсно, шахти, кар'єри, тобто є люди. Так, знають основи підривної справи. Більше таких паралелей не бачу, тому що сапери, крім нас, ще є в ДСНС, є в поліції, демінери, які займаються гуманітарним розмінуванням. Але це дуже велика різниця, тому що існує загалом 3 види розмінування. Це бойове розмінування, це власне те, чим займаємося ми. Це оперативне розмінування, це якраз тим, чим займається ДСНС і чим займається поліція. Тобто це розмінування, яке проводиться на звільненій території, мирній, умовно мирній. І гуманітарне розмінування – це коли заходять різні приватні організації або державні організації, і вони проводять очистку місцевості. Також трохи дотично до інженерної загальної справи. Це люди, в принципі, яких є якісь елементарні, які стикалися з фізикою і хімією, тобто звичайно підриви ті ж самі, тобто там потрібні розрахунки робити, і люди, які з цим вже стикались по своїй минулій професії, або просто в житті, їм це легше дається. До нас приходять такі люди з будь-якою цивільною професією, і будівельники, і програмісти, електрики, механіки. Неважливо, як це цивільна професія. Тут навчитися можна, головне бажання, навчитися можна. У мене була суміжна професія, я охоронець, і коли я займався охороною, зокрема, клієнтів, то мені доводилося робити пошук саморобних вибухових пристроїв і штатних боєприпасів як в автомобілях клієнтів, так само і в приміщеннях, де клієнт або ж клієнтка могли перебувати.
раніше навіть проходив навчання в центрі розмінування міста Кам'янець-Подільський. Викладав в університеті і працював тренером в спортивному залі. Я студент. На будівельника вчусь. Та в мене немає цивільної професії. Я з 18 року як пішов служити, так і, по суті, сапером через декілька місяців став. Я не думаю, що є якась спеціальна підготовка. Кросфіт. Кросфіт. Так, кросфіт дуже, просто кажу, треба розуміти, що після цих довгих маршрутів просто приступаєш ти до дуже делікатної роботи, а той елемент, що ти можеш бути замучений, дуже сильно впливає на якість роботи. І відповідно, ти можеш із-за якоїсь такої тупої помилки, через те, що ти замучений і в тебе немає сил, ти можеш просто останній раз помилитися. Я стараюся заховати його за колоду, за пеньок, з тим, щоб воно було максимально замасковане. І починаєте вкручувати боєприпас сюди в шахту. Отаким от чином. 13 годин. Кнопка! Пострел! Вот это круто! Ха-ха! Найбільше, що я переносив, це 4 міни отаких таблеточки. Це ТМ-62М разом з включеними підривниками. Це, образно кажучи, одна з них важить плюс-мінус 10 кг. Тобто 40 кг це вже 4 міни. Далі на собі ти тягнеш як мінімум 7 магазинів повністю забитих. Ти тягнеш на собі автомат, ти тягнеш на собі бронежилет, ти тягнеш на собі шолом, ти тягнеш на собі гранати. Якийсь там підсумок з інструментами, лопатку, плюс-мінус, не знаю скільки, десь до 60 кг, тобто людина на собі тягне. Тому, звичайно, що ми б віддали перевагу людям, які є фізично сильні і витривалі, тому що інколи треба переносити доволі великі навантаження. Я бачу, люди, які займалися більш активно, тобто фізично, не бодібілдери, прямо качки-качки, і коли приходилось пройти, була робота, кілометри з мінами пройти, і люди проходили 200 метрів, у них просто падала дихалка, і все, вони вмирали. А роботу потрібно зробити, потрібно замінувати далі. І з цим проблематично. Витривалість, ще раз витривалість. Копати треба вміти всім швидко. Хочеш жити, будеш копати. Якщо брати за рахунку з розряду, замаскувати міну, потрібно швидко зробити лунку під міну, встановити її і замаскувати. Але треба розуміти, що там не такі об'єми, не потрібно ВОПи копати і так далі. Все-таки піхотинців побольше, напевно, копати потрібно. Тут іменно діло в швидкості і в якості, що потрібно ту міну правильно поставити, щоб вона, наприклад, в правильну сторону необхідно підірвалася. І не було СУ і так далі. Тут більше перфекціоністом треба бути. Для мене колись 1,5 тонни взривчатки взірвалося за 150 метрів від мене. Було небезпечно. Толк не забувай, що ти говориш, це саме безпечна професія. Ми розчистили кусочок дороги для евакуації танка, виявили 3 міни. 3 міни такого плану, це ТМ-62М. Звісно, що ми їх перевірили, ми їх стягнули всі 3 і склали, віднесли неподалік в ярок для того, щоб знищити. Справа в тому, що я їх склав разом, поклав туди 400 грамів тротилу біля цих 3 мін і скористався такою штукою, як ЗТП-300. Це запалювальна трубка, яка має в собі детонатор, кусок шнура, який прогорає з певною швидкістю. Але справа в тому, що вони ці доволі старі, мабуть, десь віку моїх батьків, може ще навіть старші. І, звичайно, що я їх запалив, і треба було почекати 5 хвилин. Я запалив, ми спокійно відійшли, 5 хвилин проходить, тишина. Я дивлюся на годинник, проходить 10 хвилин, тишина. Ми, звісно, ще почекали 10 хвилин, так як треба. Тишина. І треба щось робити. Приймаю рішення, що і всі дивляться на мене, ти старший, ти йди. Окей, я йду. Йду я, ззаді в мене ще 2 моїх хлопців. На відстані десь, метрів 200. Я йду, я думаю, я вже почав думати про все, згадав свій дитячий садочок. Я підходжу до тих мін і я бачу, як ще димлять рештки того шнура, який, напевно, чомусь набрався вологи і не спрацював. Я все-таки підійшов дуже спокійно, без відчуття якоїсь небезпеки, дістав, то для мами, дістав оцей капсуль-детонатор з заряду тротилу, забрав тротил і, в принципі, подумав, як мені сильно повезло.
От, ще з таких ситуацій, це коли ми займалися розмінуванням дороги, знову ж таки для проїзду танків, і нас побачив ворожий дрон. Я чомусь прийняв рішення піти відвідати окоп. Ми зайшли в окоп подивитися і працювати по тій ділянці дорозі почали якраз касетними боєприпасами. От коли ти лежиш на дні окопа, ти намагаєшся втиснутися в дно того окопа і ти чуєш, що десь там зверху летить ота касетка, яка летить плюс-мінус вертикально до землі, перпендикулярно. І ти от думаєш, тільки не лице, тільки не це. Десь такі ситуації. Та не знаю, такий саме, напевно, небезпечний, це, напевно, перший обстріл був. Коли перший раз розумієш, де ти знаходишся, в принципі, що по тобі можуть стріляти. І коли ти буквально, до речі, до питання, як швидко копати, що ти за 20 секунд собі МПЛ-кою яму вириваєш просто, в яку прекрасно повністю поміщаєшся в броні і всьому. А думав, що до такої швидкості ніколи, в принципі, не дойде. Та різні ситуації були. Або коли обмотаний взривчаткою, тобто є такі штуки, робляться бойовики для безкапсульного підриву, це береться шматок детонуючого шнура, такого червоного, до нього примотуються тротилові шашки. Була задача, потрібно було поставити, зробити окопну лінію, щоб піхота могла вкопатись краще. І потрібно було, відповідно, заложити заряди і протягнути бойовики між ними, оці, щоб для комплексного підриву. І мало того, що перед тим, коли ці заряди ще робилися, в тому зданні, в якому ми працювали, по ньому почав танк працювати. І то здання розбирати, я там потеряв нож за 6 тисяч гривень, ніколи його не забуду. Тоді танк почав розбирати прямо в угол здання, і повезло, що він тоді стріляв акумулятивними, і всі цілі залишилися. Потім вони почали в той же момент під підвал 120-й міномет закидувати. І ми прямо сиділи на вході в підвал, і так осколки, вторічка залітала буквально метрів 5 від нас. Я виходжу на вулицю з цього підвалу, щоб розложити ці заряди. І просто мені назустріч починає АГС стріляти. А на мені висить кілограм десь 10 зривчатків або 15 шнурків, тобто він так мотиляється повсюду. І я починаю скидувати з себе цю всю зривчатку. Вона за мене все не злітає, воно все запуталось. Я починаю бігти з нею і просто, я бачу АГС мені назустріч, і мені вторічка між цих шнурків зривчаткою, а в них, якщо попасти, хлопці десь збрехати, тобто воно швидко все закінчилось би. Це було як бовігіла, примірно, з мотками ДШ. Осколок від АГС залітає між двох шнурків в ногу. Пофіг на ногу, але якщо воно залетіло б в зривчатку, то було б печально. І того ж дня, коли вже поняли, що роботи не буде, відходимо на іншу позицію, і прямо на вході в позиції під мене падає один вог 2 метри від мене, не розривається. Ніж розривається, а другий прямо під п'яту точку і не розривається. Це такий самий веселий, комплексний був. І ще до підходу на тих позицій я попав по 120-й міномет. Обичний день сапера. Небезпечна ситуація настає, коли саперу різко приходиться ставати піхотинцем. Такі ситуації були, і в принципі тут більшість з цих знаходячих в цій кімнаті в цю таку ситуацію попадали. І коли тобі там парадійки передають, до вас там рухається коробочка і там 20 карандашиків, не наших, ти думаєш, я ж вроді сапер, але що робити? Таких ситуацій багато, кожна робота це по-своєму небезпечно. Різноманітні думки, що не виспався, що, може, перевіряєш, чи все взяв потрібно. Повернусь додому, одружусь. Це кожен раз таке на роботу будеш думати? Поспішно. У якої стаж алкоголізму і тремор рук теж не підходить. Бо таке собі. Мабуть, людина, яка відчуває якусь фобію стосовно цих вибухових предметів, а людина, яка є таким вираженим холериком і завжди, яка панічно реагує на будь-які небезпечні ситуації. Таким людям, в принципі, в саперах, я думаю, не місце і краще їм шукати себе десь інакше. Нам потрібно холоднокровні, витривалі і спокійні люди. Отборніші убійці. Головне, щоб бажання було. Коли ти починаєш розуміти це, тут уже зрівчатка, як воно все влаштовано, ти перестаєш боятися. А є такі, які все одно в них якийсь предрассудок, який застається, що це взривчатка, це опасно. Понятно, що вона опасна, але все опасно. І настройки може кирпич на голову упасти. І падає. І падає. А ти без каски. А тут ти постійно в касці і, в принципі. І шапці. І в шапці, 5-11. Звісно, це правда, хто не любить підривати. Що може бути краще? Якраз, до речі, після цього, коли підриваєш, перестає фобія до того, що щось зірветься рядом. Підірватися завжди весело. Підірватися бабах. Бабах класно.
Особисто я люблю вибухи, я люблю, коли воно все горить. Ну, на самом деле, да, воно десь класно в тому відношенні, навіть коли ти розумієш, як воно працює, а люди там дивляться на це, як кажуть, як на якась чорна магія. Пожарка приїхала. Да, пожарки приїжджають. Ні, насправді це все жарти. От, власне, якщо ви є сапером і ви не відчуваєте насолоди від вибуху, вам тут не місце. В принципі, я можу сказати, що 90% саперів, мабуть, відчувають насолоду від вибуху. Конкретно я в складі тих 90%. Аналогічно. Бабах, це класно. Особливо, коли це якийсь підрив, типу, ти ж не просто завжди там знищуєш, наприклад, боєприпас, ти ставиш в нього шашку і відходиш, і це. Тобто це якісь можуть бути там фігурні, точні подриви, з розряду там міст потрібно там підірвати, або якусь конструкцію правильно перебити. Тобто, коли ти бачиш результати, як воно правильно взірвалось, роботу свою ти зробив, тобто і бабах хороший був. Навіть коли біля мене 1,5 тонни пластиду взірвалося, було страшно, але бабах був епічний прям. І воно класно було. Пизде! А він якимось іншим користується? Там, в принципі, в них всі основні їхні міні-загородження, це щось це заборонене мінування, це касетні боєприпаси, ПОМ-2, ПФМ. Всі міни переважно вони ставлять, це не в керованому варіанті, а не керований. Розтяжки, плюс нештатні боєприпаси, фугаси різного типу, починаючи від міни 82-ї, закінчуючи фабами 250-ми. Бачив монку, яку покрасили в білий колір, типу, в місті повісили як тарілку. Монка – це от здорова така кругла міна, яка похожа типу, на супутникову тарілку. І вішали білим кольором провішено, типу, от ловить сигнал. Вони, в принципі, тільки цим і користуються. А переважно все якраз і заборонене. Всі їхні основні, самі кращі міни – це міни, які заборонені Женевською Отавською конвенцією. Ми якраз штурмували населені пункти в Херсонській області. Звичайний жилий будинок в селі був наскрізь замінований, зокрема тими своїми гранатами. Вони їх залишали там в проході, біля дверей, в кімнатах людей. Вони їх можуть залишати так само і в меблях. І росіяни, в принципі, вони не думають про те, що треба дотримуватися якихось там певних правил ведення війни чи правил гуманності. Для них це не має жодного значення. І за майже 2 роки війни, в принципі, повномасштабній її фазі, вони це зрозуміли. Оця міна, вона, на мою думку, найбільш практична, найбільш небезпечніша, найбільше шкоди вона зробила. Це така старенька, надійна бабця. Тому що ті всякі маніпуляції, особливо які з ними проводять там різного типу, сюрпризи під них можуть ставити і так далі. Тобто, навіть є приклади, коли там сапер типу на досвіді, і він до тебе підходить, він просто її витягує. А під нею може бути та ж мінна ловушка, яка МЛ-7, наприклад. Ти піднімаєш міну, вона взривається. І відповідно через таке легковажне ставлення до неї може статися все, що хочеш. До того, що їх просто переробляють під протипіхотний нажим. В нас водій, він легковажно віднісся до таблички міни, він думав, що це обман. І поїхав в напрямку якраз замінованого поля. Ми проїхали по замінованому полю, ми минули десь приблизно 40 отаких от мін зведених. Ми на них не підірвалися, я не скажу чому. Спішилися з машини і ми розміновували фугаси, які противник використовував саме з таких мін. Все дуже просто робилося. 3 таких міни накладалися одна на одну, це називається сендвіч. Збоку вони ставили тротилову шашку. В тротилову шашку вони вкладали електродетонатор і проводили досить велику, там десь кілометр, можливо навіть більшу електровибухову мережу, яку вони вже піднімали акумуляторами від комбайна. Вони були на елеваторі розміщені, тобто їхня підривна станція, тобто вони бачили наші колони. Я вам скажу, що вони таким чином суттєво нас сповільнювали. Їх ще є декілька видів різних, тобто є такі, які металошукачем неможливо виявити, тому що вона пластикова. І шукай, не шукай, тобто тільки зовнішнім оглядом ти можеш помітити або не помітити цю міну. Пастки взагалі є, причому деякі міни, до прикладу, та ж МЛ-7 чи МЛ-8 чи МС-3, це штатна мінна пастка, яка якраз передбачена на спрацювання на сапера або ж ту людину, яка буде старатися знешкодити дану міну.
Ось, але вони застосовуються вкрай рідко. Ну, в більшості росіяни застосовують банальні гранати, ті ж самі F-ки або РГД, які вони вставляють тут збоку. Буває, навіть так вставляють, що самі забувають дістати чеку. І ти розкопуєш тут міну, бачиш, о, граната, ну ок, граната, то граната, починаєш пальчиками мало відколупувати ту гранату і бачиш, блін, що ж таке, кільце, блін, що за фігня, копаєш далі, там чека. Тобто, ну, треба розуміти, що так само частина з них працює в обмеженому часі. Так само працює вже під обстрілами нашої артилерії, вони буває, блін, сунуть ті самі гранати, там куди попало, і забувають дістати ту чеку, він собі думає, що він там залишив ту пастку, закопує цю міну, і то собі йде. Там буває, звичайно, що такі теж попадаються. Але в будь-якому випадку треба працювати за алгоритмом і старатися відшукати всі фактори небезпеки, які можуть тобі загрожувати. Бо якраз коли сапер саме більше думає, що він самий на досвіді, тоді саме більше щось і трапляється нештатно. Коли ти дуже в собі впевнений, переважно воно працює якраз не в твою сторону. Так. Та, звичайно, є місце експериментам, я ж про що говорю. Та ні, ми ж не робимо таке точно. Ти не можеш поекспериментувати, понятно, там з встановленням міни. То, що ти, ну, перше, що потрібно, є певна процедура, як правильно міну ставити, щоб не зірвалася, по-друге, з правила війни. Ти там можеш поекспериментувати, наприклад, з якимись фігурними підривами, які потрібно зробити. По факту, то звичайно, що можна. Там на експерименті скільки в тебе хватить больного воображення. Але ми ж по конвенціям воюємо. Так що ми робимо все згідно книжки і конвенцій. Що в русських практикується, вони от роблять це згідно відповідно книжки. У них є книжка, вони людей навчили, люди за книжкою копаються. Копаються вони, звісно, класно, дуже добре, але тобто, в них, вплоть до того, що можна зайти в окопі, ти знаєш, що буде за поворотом, тому що вони роблять це згідно книжки. Ну, для введення противника в оману, звичайно, можна влаштовувати хибні позиції, ті ж самі, наприклад. Поставити трубу міномета, зробити там 2 взриви, щоб засічка якась була, і от все. Ти відволікаєш ворога від наших фактичних позицій, тим, що він не відпрацьовує кудись в пустоту. Маскування те ж саме. Треба розуміти, що зараз вже не працює тільки оптичне спостереження, тобто спостерігачами людьми, дрони, пташки, це маскування з неба потрібно також відповідно. Різні екрани сіток, різного типу також сітки використовувати, і не обов'язково сітки. Тобі потрібно підібрати таке, щоб воно не описувалось з загальної картини, там розвалів, розрух. Ти там не кинеш зелену маск-сітку, от типу, дивіться, тут серед доміка не стоїть міномет, бо тут зелена маск-сітка. Тобі потрібно прикрити якимось тим же строймусором. В лісі дуже добре видно, наприклад, ті ж там протектори і так далі. Ти будеш якось тут замасковувати, в оману вводити противника. Виходиш в поле, копаєш 10 ямок і все. Противник думає, що це міна, а по факту там нічого немає. Ти вводиш противника в оману. Табличка міни, насправді, це вже затримка противника, хоч там і міни немає, і це вже свого роду творчість. Цей боєприпас взагалі має виглядати як букет квітів дівчатам, які подарували, а вони їх викинули. Окей? Вогонь! Вогонь! Раз, 2, 3, 4, 5 осколків. 5 осколків разово в дану мішень. І ми вивчаємо дію осколкових полів. Тобто нас цікавить, на якій дистанції відбувається і ефективна робота, як воно і покриває. І крім того, ми ж так само буває, що працюємо над допрацюванням ефективності деяких з боєприпасів, намагаючись там їх покращити або якось покращити тактику їх застосування. Да, це що стосується там FPV-дронів, скидів і так далі, типу, боєприпаси, це якби теж частина інженерної справи, саперної більш безпосередньо, то що переробка боєприпасів під ці ж скиди, які зараз в цій фазі у нас активно почали використовуватися вже. І саперна справа це переробити, і щоб він був ефективний, щоб він робив красивий бабах. Yes. Передній край, взагалі, типу, військовій справі це не актуально. Тобто не актуально, то, що обстановка дуже динамічна, і там запустити того ж робота, він проїде 1,20 м, його р***ють. Все. Типу його не буде просто. І все-таки треба кажуть, що динамічно, дуже часто міняється обстановка, робот не зробить того, що зможе зробити людина. І більш якісно, не прийме рішення на місці, тобто і в нього не така можливість, тож навіть того там оператора, тобто треба розуміти, що він в нього обмежений механізм. А людина універсальна. Я вже вам казав, в принципі, що існує військове розмінування, оперативне і гуманітарне. Різного роду костюми, мабуть, ви маєте костюм ІОД-9, такий, що важить під 40 кг. Його більше використовують підрозділи вибухотехнічної служби поліції або піротехнічні підрозділи ДСНС.
Ми його не використовуємо, тому що в нас зовсім інша специфіка роботи. І також треба розуміти, що для деяких завдань це треба зробити тихо і щоб було непомітно. Якщо тим вже там танком заїхати, це будуть підриви і так далі. Тут з розряду недавно була задача, потрібно було перед штурмом новим зайти і провірити мінне поле. Тобто її потрібно було з вечора підготовити, зняти, і зранку туди повинна була заїжджати техніка. Якщо туди техніка б заїхала зразу, або якби був якийсь підрив, тобто це зразу все, вже очікують якогось руху з тої сторони. Потрібно зайти, тихо відпрацювати і вийти, максимально непомітно. Технікою такого, і навіть в тому ж костюмі ти цього не зробиш, ти не зможеш просто-напросто тихо рухатися і, в принципі, рухатись довго і далеко на такій дистанції, як потрібно. Ти не зможеш у випадку чого зреагувати, прийняти бій чи просто відступити. І також техніка. Це вже просто вона видає задум, який майбутнє, який може бути. Тобто, проявляється тут дорога, значить, можливо, вони хочуть туди піти. Все, тобто, скомпрометовано і очікують якоїсь відповіді звідти. А можна про пса патрона не говорити? Ні, насправді, от якраз це знову-таки треба повернутися до теми гуманітарного розмінування, оперативного і так далі. Навіть, наприклад, в Африці є, я не буду брехати в якій країні, є щур, який нагороджений нагородою за розмінування. Тобто, активно використовують тварин для розмінування. Це практика ще з Першої, ще з Другої світової війни. Це працює і це, як мінімум, може уберегти одного солдата, одного спеціаліста. В військовому розмінуванні я не бачу в цьому доцільності, воно не може працювати, в принципі. В гуманітарному розмінуванні так можливо. Використовуються пси, використовуються щурі, використовуються навіть свині. Свиня, щоб ви розуміли, вона має класний нюх. Якщо її натренувати на пошук запаху тротилу, або ж С4, або ж пластикової вибухової речовини, вона може класно працювати. Але ви зрозумієте, що будь-яка тварина – це живий організм, який теж втомлюється, який теж допускає помилки, і який так само можуть обманути. Тобто, якщо противник, наприклад, буде розуміти, що ми масово використовуємо тварин, що не є можливо, тому що при бойовому розмінуванні тварина буде боятися вибухів, тварина буде боятися ще якихось там посторонніх звуків. Суміші запахів постійно, то що із-за обстрілів. Тварина буде губитися, бо є суміш запахів, тому це використовувати тварин саме під час бойового розмінування це недоцільно абсолютно. Можливо, при гуманітарному, як вже казав другий, так, це можливо робити, але при бойовому аж ніяк. Плюси саперної роботи. Бабах. Якщо подобається, якщо зривається, люди бігають, суетяться, то сюди пряма дорога тільки. Пожарки їздять туди-сюди. Да. Тоді так. Переважно сапер – це людина, яка надіється тільки на себе. Тобто, і, в принципі, люба його помилка може стати тільки через нього. Тобто, підготовлений сапер – це не прям безсмертна людина, але людина, яка мінімально може постраждати від зовнішніх факторів, якщо вона все робить правильно. Тобто, якщо є бажання вчитись, розвиватися, і людина буде впевнена в цій професії, в собі, що вона її вибрала, то людина може прожити довше, ніж інші. Ти по факту працюєш з максимально небезпечними речами, але якщо ти знаєш, як вони працюють, то їх не потрібно боятися. І якщо ти не боїшся їх, то відповідно тобі з ними набагато проще працювати. І казав один з моїх інструкторів в центрі розмінування, сапер як професія – це одна з таких найбільш мирних професій в армії, тому що якщо ти займаєшся безпосередньо знищенням або зняттям боєприпасів, то ти, по суті, робиш цю справу навіки. Вони вже не знищать мало того, що ти зберігаєш свої власні війська. В принципі, я можу сказати точно, що піт і робота сапера, вона береже кров піхоти. І тим самим ти зберігаєш життя цивільних людей, які в майбутньому приходять на ті мирні території жити. На ті вже звільнені мирні території. Чи це будуть ті самі грибники в цьому лісі, чи ті самі лісники, які там десь будуть заготовляти ліс, чи ті самі трактористи або ж комбайнери, які будуть обробляти поле. Так. Ні, я насправді, я з сапером, не то, що прям став, але одним з поштовхом до сапера був, що я подивився «Повелителя бурі». Показує тут роботу сапера до повномасштабки. Зараз трошки помінялось. Для інженерних споруд потрібні техніка, тобто потрібні ескаваторщики, трактористи, грейдерісти, це правильно називають, водії грейдера, водії кранів. Також нам потрібні, якщо є бажання
Працювати з новітніми технологіями, з розряду плати і так далі. Це люди, які хоча б елементарно розбираються в якомусь радіопрограмуванні, водії важкої техніки, тому що переважно вся у нас є бронетехніка, ті ж бронеавтомобілі, водії бронеавтомобілів. Коротше, ласкаво просимо до нас в інженерну саперну роту. Будемо раді, якщо ви грейдерист, тракторист, хто там ще? Екскаваторщик, крановщик. Кранівник, хто там ще такий. Будемо раді всім. Чіз! Дякую. Норм.